Ми повертаємось до спецтеми нашого ефіру. Сьогодні День гідності та свободи. Про ціну, яку платять українці за євроінтеграційні прагнення. У студії впродовж години ми говоритимемо з Віталієм Титичем, співзасновником адвокатської дорадчої групи, адвокатом родин Небесної Сотні. Але перед цим пропоную подивитися і почути, що саме у ці хвилини відбувається у центрі столиці. У Києві на алеї Героїв Небесної Сотні розпочався молебен за загиблими учасниками революції. Там перебуває моя колега Ярина Марків. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Ярино, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, чи багато людей прийшли віддати шану загиблим? Вітаю, Олександре. Революція гідності, Євромайдан, Небесна Сотня. Чи не кожному українцеві ці терміни відлунюються болем? І чи не кожен українець пам'ятає про ті доленосні події, які відбулися саме тут 10 років тому, коли відчайдушні, свободолюбиві українці стали на захист демократичних цінностей держави, аби відстояти довгоочікуване прагнення стати частиною Євросоюзу, поклавши на вагу своє життя. Сьогодні у День гідності та свободи пам'ятні заходи проходять по всій Україні. Сотні людей прийшли до церков, аби схилити голову перед полеглими героями. Зокрема, у Києві у храмі архистратига Михаїла саме триває спільна молитва. Ми зустріли на алеї Героїв Небесної Сотні двох жінок, які нагадали нам, що контрнаступ проти агресії Кремля розпочався не у 2022 році, а 10 років тому, і про це обов'язково потрібно пам'ятати. Чоловіки цих жінок загинули внаслідок теракту в Оленівці. Послухайте. І ми зайшли віддати шани таким же героям, таким як і наші чоловіки, які загинули під час теракту. Наші чоловіки, вони почали виборювати нашу свободу ще з 2014 року, тому що для багатьох війна почалась тільки в 22-му. Тому ми сьогодні прийшли тут віддати шану героям, які почали цей шлях, і нашим героям, які віддали своє життя за наше майбутнє. Додам, що саме завдяки революції гідності, яка відбулася 10 років тому, сьогодні Україна впевнено крокує на шляху до євроінтеграції. І щодо меморіальних заходів, то в столиці вони триватимуть упродовж дня, зокрема після молитви у храмі архістратига Михаїла пролунає дзвін гідності, а також люди будуть покладати квіти і запалювати лампадки біля портретів полеглих героїв. Герої не вмирають. Олександре. Дякую тобі, Ярина, за цю інформацію. Нагадаю, це була моя колега Ярина Марків. Вона на алеї Героїв Небесної Сотні розповіла, що там відбувся молебен за загиблими Небесною Сотнею. Ну, от, власне, як сказала Ярина Марків, моя колега, що от люди, да, їй сказали, контрнаступ почався не в цьому році, а ще в 2014-му. Як ви вважаєте, ви згодні з цією думкою? Я би використовував термінологію не контрнаступ, а агресія Російської Федерації відповідно до міжнародно прийнятих документів, таких як Римський статут, зокрема, почалася в 2013 році. Росія була, на думку слідства, зараз здобуті причетна до ескалації тих подій, які призвели до переходу початково мирного протесту в насильницьку стадію. Вона скористалася цим як фактично казус беллі для початку окупації наших територій і ведення військових дій. І зараз ті особи, які вчиняли в її інтересах терористичні акти, а низка епізодів, подій протистояння – це є саме терористичні акти, відповідно до нашого кримінального кодексу, ці особи переховуються на території Російської Федерації. Це я назвав ті ознаки, які дають підстави юридично стверджувати, що Російська Федерація здійснювала агресію стосовно України ще в 2013 році. І це не більш важливі обставини,
зараз, які стосуються Майдану, які має фактичні обставини, вони здобуті в 15-16 році управлінням спеціальних розслідувань. Проте зараз, на жаль, тільки зараз, той час, коли їм має цим обставинам надана кримінально-правова оцінка. Ну от ми вже з вами почали говорити про справи Майдану. Ви теж займаєтесь цими справами. І от, власне, в минулому майже 60 справ щодо Революції Гідності, вибачте, в 27 особам в минулому році було повідомлено про підозру. Винесено вирок буквально декільком. А скажіть, будь ласка, чому так повільно от відбувається все це? Це дуже хороше запитання. 10 років ми відповідаємо на нього. Я ще раз повторю те, що ми говоримо, як 10 років, те, що я говорив зараз. Основні ключові фактичні дані слідство управління спеціальних розслідувань під керівництвом Сергія Горбатюка, якщо хтось пам'ятає, здобуло ще в 15-16 році. Слідству дуже серйозно перешкоджало. Зокрема, за напрямком розслідування так званого російського сліду, тут взагалі все дуже проблематично було. Проте, повторюю, що розслідування по багатьох епізодах було завершено десь 16-му, максимум початок 17-го року. Проте те, що відбувається, те, що ви назвали зараз, це результат судового саботажу. Всі ці результати розслідування успішно знищені в нашій судовій системі. І цей процес продовжується буквально зараз. От в цей момент відбувається так звані засідання в цих справах, да, але відповідно до кримінально-процесуального кодексу це неможливо назвати судовим засіданням. Жодних вироків таких, так, дійсно, є вироки, да, я не хочу згадувати статистику, вона не має ніякого значення. Насправді, скільки кримінальних проваджень, скільки вироків, бо ці вироки ні про що. Да, ми говоримо, потрібна не кількість, а потрібна якість. І ми маємо навіть такі епізоди, коли особа обвинувачена, вона отримала там реальне покарання, ну, смішне порівнюючи, да, там 3 чи 5 років давали. Але те, що встановлено нібито судом, всупереч тих даних, які надавала прокуратура, воно вкрай негативне для тих обставин, про які я говорю, про встановлення реальної об'єктивної істини, що відбувалось в Україні. Ну і крім основна така річ, яка зрозуміє будь-яка людина, не юрист, зараз 10 років. Це означає в контексті кримінального закону, що термін притягнення до кримінальної відповідальності навіть за тяжкі злочини вже збіг. Тому ймовірність реального покарання тих осіб, які причетні, ймовірно причетні до цих злочинів, вона катастрофічно зменшується. Ось такі у нас обставини. А чи можна щось змінити? От як взагалі притягнути винних до відповідальності в таких умовах? Змінити те, чому люди виходили 10 років тому на Майдан, це саме те, що треба зараз змінити, як для розслідування і покарання за злочини проти Майдану, так і в будь-яких кримінальних провадженнях, в тому числі в кримінальних провадженнях за фактами воєнних злочинів, такі попереду величезна маса. Це стан судової системи. Судова система України не виконує базових функцій, які є. Вона не забезпечує право на справедливий суд. Саме це було однією з ключових вимог Євромайдану, якщо хтось про це пам'ятає. На жаль, ці вимоги наразі не реалізовані, і судова система, українська судова система, перебуває в такому ж самому жалюгідному стані, як і 10 років тому назад. Я пам'ятаю справу беркутівців, яких от звинувачували звинувачують в розстрілі майданівців. Я неодноразово був на цих засіданнях, бачив все, як там відбувається. Але справа дійшла до того, що їм змінили термін утримання під вартою, їх звільнили з-під варти, і вони всі втекли в Росію. А скільки взагалі таких підозрюваних зараз перебувають за межами України? І чи можливо тепер їх
притягнути до реальної відповідальності? Підозрюваних і обвинувачених. Наразі 2 роки тому була розблокована процедура можливості притягнення in absentia за процедурою за відсутності обвинувачених. Тому зараз активно передаються до суду за цією процедурою по цим фігурантам. Як би це парадоксально не звучало, саме тих, хто втік в Росію чи в Білорусі, є такі випадки, саме щодо цих осіб у нас є перспектива їх реального притягнення до і покарання, да? Тому що вони ухиляються від слідства і, відповідно, термін притягнення до кримінальної відповідальності не збігає. Як чи будуть вони покарані реально і притягнені, це напряму залежить від результатів війни з Росією. Якщо Україна досягне того, чого ми прагнемо, перемоги в цій війні, відповідно, будуть запущені міжнародні механізми, в тому числі правові механізми, і в цьому випадку ми можемо розраховувати, що те, що буде Росією після нашої перемоги, видасть вказаних осіб, і їх зможемо притягнути до кримінальної відповідальності і реально покарати. Я в це вірю, і ми на це працюємо. Майже 2 роки слідчі збирали докази, розбиралися в цих справах. Майже більше 8 років іде вже йдуть суди. От як ви зараз бачите, чи взагалі дійде справа до вироків? 2 акценти. Перше, це не можна називати судами в розумінні вимог кримінального процесуального кодексу. Це грубе порушення цих вимог. Це не судовий розгляд взагалі у кримінальному провадженні. Це базова вимога. Вона стосується всіх, практично всіх проваджень, які здійснюються за цим фактом. Це ключове. Друге питання, чи можна буде притягнути, це залежить від якості роботи обвинувачення в цьому суді і від результатів, умовно, чергового реформування судової системи. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви завітали до нас в студію. Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Віталій Титич, співзасновник адвокатської дорадчої групи «Адвокат родин Небесної Сотні».